нещодавно відсвяткував свій 42-й день народження. Олег Ляшко для того, щоб підняти як політичний рейтинг, так і рейтинг чоловіка, пішов у аптеку для того, щоб купити Віагру. Дивимось. Аж прошу нас. Ай, нас тут заходить. Олег Ляшко, Радикальна партія України. Добрий вечір. Мені все одно, я аптекар. А що вас турбує? Мене нічого не турбує, то мого одного знайомого друга. Йому 42 роки недавно виповнилося. Знайомий друг? Так, знайомий, близький. Судячи по всьому, знайомі дуже добре. Дуже добре, і у нього проблема. Ну, кажіть, як би то вам толерантність сказати, в кожному ділі то повинна бути толерантність. Я аптекар. Ой, у лузі червона калина похилилася. Мужчина, не розумію, що? Впав бою козак молодий, йому лишень кохати. Ключове слово – кохати, і впав. Дальше розказуємо. Він лежить, не дише, він не наче спить. Мужчина, розумієте? Розумієте, це не велика сцена, це аптека. Що ви хочете конкретно? О, як би то вам толерантні пояснить? Я аптекар, я все розумію. Як рубль. Що рубль? Постійно падає. Ну, далі розвиваємо. Розумієте, як 29 лютого в календарі. При чому тут це? Буває раз 4 роки. Розумієте, як затори в центрі Львова в час пік. Ні туди, ні сюди. Добре. Ну, я все одно не розумію, що ви хочете, я аптекар, мені потрібно зрозуміти. Ну, як же ж вам то толерантній пояснить? Розумієте, мій шмайсер більше не вбиває москалів. Причому шмайсер і причому москалі, ви в аптеці? В Україні немає останньої боєголовки. Зникла. Розумієте, це аптека. Аптека, добре, поясню на прикладі. Раніше був як Яценюк, молодий, як Ярош міцний, як Шуфрич пролазив без мила. А тепер як Симоненко сидить і не рипається. Мужчина, розумієте, це аптека. Добре, поясню на прикладі. Раніше я міг одночасно голосувати за 11 депутатів, а тепер тільки за 10. А політика тут при чому? Ну, це, розумієте, як пам'ятник Леніну у Харкові. Що? Пам'ятник Леніна у Харкові? Не стоїть пам'ятник Леніна у Харкові. Я починаю розуміти вашу проблему. У вашого друга. У мого друга, не у мене. У мене все. Звичайно, називаємо його так. У вашого друга проблеми. Проблеми, так. Добре, а що ви хочете? Хочу, щоб був як Сталін, тільки з буквою В. Щоб як куранти, хоча б два рази в добу 12-ту годину показував. Як тиск постійно піднімався. Знаєте, як було, щоб як у Маяковського, не стидно було достати із широких штанін. Добре, ще що? Ви мені цікавий співрозвоник, давайте розказуйте. Хочу, щоб ви мені дали цей домкрат в таблетках. Домкрат в таблетках? Домкрат, так. Мужчина, а ви якось дома? В домашніх умовах не пробували вирішити? Я не пробував, але друг пробував. Що він тільки не пробував? Ага. І петрушку, і базилік, і мед, і навіть це. Старі фотографії на стіл розкладу. Глухо, як в танку. Я зрозумів. Слухайте, а може якось потрібно? Не потрібно розчаровуватись, потрібно зробити якусь перерву? Яка до біса перерва, паразит? Мужчина, ну зрозумійте, зараз в мене перерва, вже пів на шосту, і ось ваша Віагра. А ще раз кажеш, пів на шосту, будеш в мене круглосуточно працювати. Паразит такий, пів на шосту. Пів на шосту.